Крипка був дуже популярний в Росії до 14-го року. Весь той радянський щит з кабзоном в голові просто ми не сприймалися. В смислі зараз крипку не ставить. Як це? Бумса Бумсадрімцебумцаса, які у нас там модні. Ми відстаємо на 20, на 30, на 40 років. У нас деякі артисти беруть баблу, а потім стають національними героями. Вся російська культура може на 70-80% створена українцями. Я в 23-му році живу в процвітаючій Україні. Я насолоджуюсь миром, злагодою. І перемогою нашої країни над злом подкаст» і сьогодні тут Олег Скрипка. Олег Скрипка, який зробив свого часу переворот музичній індустрії. А чим він займається зараз? А зараз він такий, як і я, і можливо, ви волонтер. Він збирає мільйон доларів для збройних сил України і він говорить багато. Крутезних глибоких речей про культуру України, які я вважаю вам конче потрібно знати і розібратися в них. Якщо щось не зрозуміли, прокоментуйте, напишіть питання, можливо, за якийсь час розмову з Олегом повторимо, тому що шарів у його свідомості, його знаннях, їх просто немало. Я дякую всім, хто з нами, всіх, хто коментує, всіх хто підписаний на канал. Любов, як завжди, вам. Дійсно, там в а, а, мене там. Пуму От пума. Оце, це рішення. І, а є ще знайомий, в нього дуже шикардосний готель в в Закарпатті. Закарпаття. І є цей там друг. Він каже: Ну і біженець він поїхав. А, в, лютому, в лютому він каже: Ну добре, поселяйся, я тобі дам номер. І він його не попередив, а він поселився з Пумою. туди. От і вони кудись поїхали за за продуктами і прийшла. Покоївка, ну прибирати. Воно ну, заходить, а там пума. Ну, ти як це? Ну, там пума і повністю розтрощений номер. повністю. Просто ну воно ж просто так, да, дере. Тому, тому пропоную равлики. <ріпи> це навіть не рибки, там равлики. Все, починаємо. Знущається скрипка, я зрозуміла. Так. Один листочок салата в тиждень Взагалі. — починаємо У мене щоб просто тривити. була францужанка теща. У ж кахатині всі заволять заводять ці кахотинські равлики. Там французькі равлики, звичайні І що, тримали? Да, моя, ну моя теща, теща француз... тримав французька. Ну, теща. Я в них там імена були. Вони спілкувалися тобто равликами. Да? Це треба, і вони весь час там така теча равликів, втеча вони тікали постійно. Так і там мінімальна щолочка. Вони... вони тікають. Да. Вони тікають. Це то всі той. прагнуть О, не, не тільки українці. А мене одні хотіли розводити равликову ферму. Так вони всі втікали, все завезли, повтікали 60 штук і все. Відгородили на городі, думаю, це равлики беруть все. Ну що, починаємо хлопаю. Да, і поїхали. На ланцюг як собак. <рес> равлики? Нафіга ну, їх на ланцюг. Вони то тікають, ну, але ж по факту. А що? Зараз, до речі, ці равликові виробництва в Україні розвиваються спочатку повномасштабного Найділь... торгування. Най... Ну, Найбільше продакшн равликів в Європі Україна. Серйозно? Половина Франції їсть українські равлики. Ага. Да. Нам ще треба і жаб, цих і, і жаб. жаб. Да. А жаб хіба теж українських їдять? Так українських. Я тільки зараз почала чути прям постійно про різноматні ферми, але що Франція пожирає Фран... наше. А кінець 19 століття, початок 20 століття, Франція і Італія споживали наші вина угу. українські. Українські вина. Бо... Чому змінилася ця історія? От я зараз відразу на такі глобальні рейки. що зараз не так. Що зараз не так? Ну от 18-му сторіччі вони поживали з кінці. А що зараз не так? Чому зараз ми не постачальники? Найбільше вин? Вин? Угу. А, а там така ситуація. Ситуація була, що е, йшла тля з Америки. Прийшла в Європу тля. і Вона винищила е, європейські виноградники. Всі їх автохонні сорти зникли. От. І, а, а до нас вона ще не дійшла. І ми їм постачали вина, вони пили наші вина і думали, що це їх, їх вина. Ну, ті ж самі сорти, тільки у нас вирощувались. І у нас Киопичівська лавра була монополістом від держави, там була видана монополія, і вони ну, на алкогольні на напої. І постачали вина, от. а потім. Е як як казав один відомий чувачок, е, совпадіння не думаю, тля прийшла одночасно з більшовиками в Україну. <смешно> <смешно> от, і, вона, і винищила наші вина, виноградники, нашу культуру і всі діла. А Франція потім відродилася, так? Ну, вони, вони просто нові сорти вивели, які стільки до. Це зараз те, що вина світ п'є, це не ті вина, що там Ісус Христос розказував. Це інші сорти взагалі, інший смак, відповідно. От, нам треба тлю винищити, і все буде нормально. Ну, да, більше, ви кидайтеся серед нас. Я от думаю, легко, коли ви говорите такі факти про Францію, ну, одна справа, що у вас там була теща, дружина, а інша справа. Що ви настільки прям багато дізналися про Францію. Ну не всі ж люди, у яких там ободружені або друзі, знають стільки про Францію, скільки ви. Тобто є отаким франкофоном прям більше, ніж самі французи, мені здається. Та ні, ну дякую за компліман. Ну, але просто люди, якщо стосовно Франції стосовно всього життя, люди далі, далі, далі ефілові вежі не бачать. Оце люди так ну в них просто от, ну, скажімо, рівень горизонту дуже низький. От і вони ну, ну вникають в суть речей, культурні всякі штуки. І я недавно, недавно ну, зіграв два концерти французів, і, і в Парижі таке є в них це невеличка зала, називається Люаль до ля шансон». І це, це зала, яка присвячена французькій пісні взагалі. І в них, як правило, іноземців не виступає. Це шансон франца, а виступає. Ну зараз війна, і вони симпатизують Україні. І, ну якби французи, вони нам дуже симпатизують. От самі французи-французи. Хоча Макрон має там інший імідж, французи вони дуже за нас. Дуже за нас. Ну там по певних причинах це довго розказують. От і ми виступаємо в цій залі, і мені дали завдання не просто ракешник зіграти, а і не просто в підтримку України, а зробити якийсь такий екскурс, так по, по пісні. І вони нас не, не, не чекали, а я зробив ну реально наукову таку працю, тобто я зробив у вигляді наукової лекції. Лекції, тобто я розказую якісь факти, а потім їх супроводжую піснями, угу. таку штуку. І а, проникнення, взаємопроникнення французької і української культури, але в основному в ту сторону. Ну тобто, всі ми обожнюємо французьку культуру, але там, ну, тьовочки на рівні ефілова вежа і далі вони не йдуть. От. А, а в, принципі, в принципі, ми дуже сильно вплинули на французьку культуру. Французи про це не знають, і ми це не знаємо. І я про це так чик-чик-чик-чик-чик. Їм там трішечки порозу, вони афігіє. І от в мене зараз замовлення, я думаю, скоріше за усього, я саме з цією лекцією я поїду по, там, по фестивалях, там, по різних фестивалях. А в Україні можна десь такі концерти дати? А по Україні я, я кожного разу даю, але, з такою да, але справа в тому, що до. Ну, куди нам тягатися з істерикою і параної з по Євробаченню? Вона же там ну, Євробачення, і як би ну, від гуде? Воно від буде наступний рік. Ну, воно, стоп, воно ну в головах, Раніше скрипка в головах... робив вишукані ви чорниці. Не... Скільки років скрипка робив вечорниці? Скрипка вечерниці? робив вишукані вечорниці, тому що історія. скрипка був дуже популярний в Росії до 2014 року. І я там заробляв дуже багато коштів. Я ці кошти вкладував в свої фестивалі і в свої проекти. Все. Ця історія закінчилась, от і вона закінчилася мої культурні проекти. А я постійно думаю, звідки у нього таких сил, тому що це я ж розуміла, що цей проект не просто дали Олегу грошей, і він просто робить. Я розуміла, що це за свої гроші. Хоча не настільки там виподолювало цю тему. Я думаю, ну, щоб так робити дорого, красиво, ще раз по різному це як такий проект від серця. Тобто, скрипка ну, виходить, що його ну, країна мене... ніколи не підтримувала настільки, що він сам робив проєкти. Ну там не те, що там навіть палки в колеса вставлялося. А навіть ну, так? Ну, Кому звичайно. відписувати життя, скрипка звичайна. Ну, це звичайна конкуренція. Своїми вечорницям, які у нас тут є там, свої проекти. Для мене це здивування, що реально так було? Ну, воно ну, це світ так побудований. От, і мене, мене облумило, в принципі, коли цей ну, це істерика з Євробаченням у нас угу. почалася. Ми виграли там Євробачення. От, я навіть не хочу е, обговорити, ну, не обговорити говорить, чому ми виграємо Євробачення, як ми виграємо. Я не хочу про це говорити. От, але але виграло Євробачення, і я дізнався про бюджет Євробачення, який провівся тут в Україні. Я міг би країну мрій проводити. 105 років за той бюджет. Реально от, і О, зараз... ти підрахували прям. Да, я... Коли... Ну я ж знаю в бюджетах, я розбираюся. От, ну, і, ну, і в сухому остатку, як кажуть, я не маю фестивалю «Україна Мрій, зато ми маємо Євробачення. І не маю очереді, от маю і, і кожного разу всі думають: от, ну, у нас пройде Євробачення, ми поставимо класного артиста, і буде у нас щастя. От ну як би ну так українці ставляться. Ну і причому не тут. Проблема не в не в Євробаченні, проблема не в тих артистах, які там е, виступають, а проблема е, проблема в цінностях українців і проблема проблема в тому, що ми вважаємо культура. Якщо на сьогоднішній день, на сьогоднішній день, ну ми всі знаходимося в Ютубі і тому подібне, ми боремось за, за перегляди і тому подібне, і ми ну, в цьому вже варимось, ми приблизно знаємо механізми. І ми навіть знаємо, де Офіс Ютуба до сих пір знаходиться. От. І, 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 ось і але це не є культура. Кількість переглядів і це лайків, і, і, і о, це не є культура. От що є культура для нас? Треба ну по перше, на ну на загально національному і тим паче на державному рівні з'ясувати, що таке для нас є культура. Що для нас є? Хто ми українці? Є взагалі, якими ми себе е, хочемо ну представити. Якщо на дискотеці в селі е, грає грає якесь музло. Ну, якесь музло, і там ну там сільські, якийсь там а, сільська а, містечкова зірка там на селі там відома, А ми потім з цього села з цієї дискотеки привозимо і в Європі починаємо показувати цю ну сільськодискотечні ці куміри? Ну це смішно просто. А українці так себе поводять просто. Питання, От. Олег, я постійно піднімаю, до речі, це питання. Яка у нас культурна стратегія? Постійно подалюю на те, що культура ґрунті існування будь-якої держави, так але питання: а чи може це цей момент? Закривати міністерство так, культури, чи ну, власне от кожен такий артист має по-своєму рухатися і культурна по культурна рухатися? стратегія, культурна стратегія, якщо якщо е Наші стратегії культурні, вони думають, що кількість переглядів в селі Пупкіна велика, то ми беремо цього артиста і привозимо там в Берлін, в Паріж. І ми думаємо, що воно буде працювати. Ну просто в світі вже давно-давно інші І Вони те, що ми зараз пережовуємо, те, що переживали московити, і і, а москвити дивилися на захід, і те, що переживав Захід, ми відстаємо на 20, на 30, на 40 років. Ну потім Бумса Дрімса Бумсаса, які у нас. Модні. Модні. І справа в тому, але е як кажуть свідки Єгови, в, в мене для вас є хороша вістка, е що ми живемо на самородках, на самородках і поєднання етнічної культури, але. Але скажімо, з повагою з високим смаком, з високим смаком і з фахом поєднання з етнічною культурою, Воно воно спрацьовує не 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 дарма перші місця, саме саме по цьому, там вистрілюване на, на Євробаченні. Як тільки з'являються якісь свій? фольклорні моменти, але в цьому треба розібратися. В цьому це треба поважати і не змішувати а, чи радянську, чи пострадянську шароварщину з, з етнічною культурою і ну. Якщо гопця дріться, це теж етап еволюції. Можливо, ми не можемо його відразу обійти і прийти до якогось мистецтва правильного вишуканого, яке буде реально відбитком смаків того ж самого скрипки, а не просто гопця дріться. Це теж ми маємо, напевно, пройти оцей маскульт, який буде таким відхаркуванням радянщини. Ні? Ми ж не можемо перестрибнути через цей етап нашого поступу культурного. Це питання до кого? До скрипки. До мене да. е, я питання для себе вирішив. Тобто мені подобається певна музика, я е, якби транслюю певну, певну, ну, певний угу. меседж і транслюю певну музику, от, яку я вважаю, вважаю за потрібним. І все. І мої там, наприклад, треки вони вистрілюють років через 15 через 20. Так. От, е- І всім пропагую. Ну, просто слухати музику не тільки московиську, і, і не музику. Ну, яка пост ну, Зараз воно все помішається. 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 Ми, і ми не знаємо те, що було московитська, зараз воно українською мовою співає. І, але це московитська е музика е українською мовою. От так, ну, така історія. От, ну, світ він відкритий. Ну. Ютуб, хоча він нам і не дозволяє в перших там десяти позиціях там щось знайти, ну ну глибше а, пірнути. Тому що, як правило, якщо ми дивимось на поверхність води і хочемо а, ну, дістати золото, то золото не плаває на поверхні, воно там десь в глибині. Однозначно, ну і саме в глибині, глибині. Саме жирні в глибині, теж воляться. Як виховати свої музичні смаки зараз? Тоді так іду. Хай скрипка поділиться своїми смаками, своїми любов'ю до певних гуртів. Там, ваш синустин навіть теж в музиці тепер. І я так зрозуміла, що ви дослухаєтеся до його смаків. Тобто навіть Чи Це просто повага до молодості? Я, я представник покоління. Покоління, значить, таке. Це е, ну, таке відлуння хіпі пісендлов на Заході. Так, зараз ну, є час. Я звичайно, звичайно. Історичний ну, екскурс. Да. Значить, Світ, світ в 60 х 50-х роках, ну, після післявоєнної, після Другої світової війни. Світ весь світ погряз якби в капіталізмі, а ми в комунізмі. От. І ясна річ, що в них було більше машин, більше харчів, але в принципі це нікого не влаштовувало на рівні, на рівні ну не знаю, ментального і духовного. І в світі з'явилося. Явило, в Зах... Західному світі е, хіпі-рух. рух. От. І хіпі рух він настільки був потужний і е, популярний в західному світі, тобто це Америка, Канада Європа, що він геть не звалив капіталізм. От. І тоді капіталізм взявся і повалив цю хіпі ідею. Вони з нею дуже сильно, сильно боролися. І е, ну, вони дуже Скажімо, геніальні стратегії, вони взяли хіппі-ідею І рок-музику як музичне проявлення, хіппі-ідеї і озброїлися, і з допомогою цього вони повалили Радянський Союз. І я є інструментом. Інструментом цім ну це хороший інструмент, я вважаю. Це, це, дуже, руші, це була дуже хитра штука, тому що вони дуже жорстко в себе погасили Ну такі хіпі, хіпі рухи, тому що там вже воно проникло в, ну, в державу, в уряди і вже там Кеннеді був застріляний. Це ж все ця, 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 ця це, історія. Це все це лягає. Звичайно, там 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 були. Ціле міста, міста розтрощені хіпі в Америці, були, були газом потруєні а, в 60-х роках в Парижі студенти. Там, тобто це було не так безневинно, як не вникаючи, здається. Це, да? це Менсон, Менсон, це це цирушний чувачок, там, який там, ну, робив вбивства в Голлівуді. Там, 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 там тут купа, купа всього. От. І вони це взяли, це музло на озброєння. Музло було класне, ідея класна. І вона, вона реально ну, це пост пост. Християнство, Ісус Христос, Нео Ісус Христос. Вони це все там дуже правильно, акуратно, акуратно, це там заклали в голову, в мою голову. От цих хороших ідеї. І я настільки, от моє покоління, ми росли на цій ідеї, і ми росли на цій музиці, що. Весь той радянський щит з Кабзоном в голові, я просто там ну ми не сприймали це, взагалі не сприймав. Тобто я в Радянському Союзі я виріс як хіпі-покоління, от моє хіпі покоління І в принципі, моє покоління, ми ну, якби культурно ми повалили Радянський Союз. Отак воно спрацювало. І цей весь рух, з рок музикою, я ж там був. Такі проекти, які називався Рок Wave, воно mm -hmm. називалося, вони зібрали всі рок-колективи, які існували, існували в радянському Союзі, і підписали контракти і почали возити там, записувати, возити по Європі, Америці і тому подібне. І з них всіх прижилися тільки ми одні у Франції. От, тому що ці всі Рашенки, ну там русня, ми вже знаємо, а вони ж не знали, вони ж думали, ах, ці загадкові росіяни, вони ж не знали, що донори ну, справжньої там, ну, культурної творчої ідеї це ми українці. От, ну, Вони не знали зараз тільки вони дізнаються про це. От, і, і, ну, і я закінчую вже тезу. Скажи, я виріс на хорошій музиці, а потім ну, ще те, що доходило до нас, це було класне музло. І звідси звідки і хороший смак. А коли я приїхав в Європу, я зрозумів, що там різної музики багато, а до нас просто доходило саме найкраще. От. І якби мої діти, мої діти вони, вони живуть, ми, крім того, що ми робили такі фестивалі публічні там, вечорниці, ми постійно робимо домашні свята, домашні. вечорниці. — Це для якихось друзів чи взагалі? для для, друзів, для, для свого, свого коллегу. Зараз там зараз це вже забулося, але це це буквально недавня історія. Коли там мене травили за гетто мовне, моя ідея була, що ми тут в Києві, ми українське, українське україномовне, українсько україномовне, українська культурне гетто. І ми живемо в цьому гетто, тут в Києві, в Києві, ну і в Україні. Тим паче Ну, травив вже хто? Тепер ми знаємо хто ті, хто привів сьогодні. Вот і ми. І веде руські ми, і ми, як би я ми, е, створювали культурне середовище. І якби це е, фестивалі і вечорниці, це був зовнішній прояв цього. А є внутрішня це є родина, це, є, це є знайомі, друзі, То, там, куми, тому подібне. От, і це середовище, в якому виховалися мої діти. І я, ну це була моя така хіпі, знову ж таки ідея зробити створити свій свій цей світ. Але я зараз спостерігаю, що вони, мій син. Мій син, він я йому це не говорив. Він мої ну, він вже зростав, не слуха не слухає, слухає інтерв'ю. А він каже. Чому стільки, стільки шлака от, ну, цього нового, патріотичного, українського і тому подібне? Я кажу, ну, з тим. Ну, тому що треба плекати там, свій, е, свій смак, треба, треба харчуватися тільки, ну, тільки гарною, якісним продуктом. У них е, якби прекрасна англійська мова, там, найкраща, ну, краще, там, набагато, ніж моя. І вони на російськомовному контенті не висять. Тому що для них ну вони краще знають англійську мову Звичайно, ніж російську Звичайно. для них взагалі не от, і, і, це і, і, ну, і от, там оцей шлак, і ну і там доступ до, до, до максимальної якості, яка є в світі. Ну тому що нема язикового, язикового бар'єру. І все вони там яка це... крута історія. Патріотичний шлак, подібні слова почути від скрипки. Я я ну я не посвячена музику настільки глибоко, як взагалі навіть хтось гірший за Олега скрипку, але. Я теж думала, нафіга нам це? Це по суті та обернена сторінка радянщини, сторона Радянщини, коли ми кажемо переможемо ля-ля-ля». Ну воно ж я не, не, знаю, це не музика. Олег. Я не знаю Що на чи вона зараз потрібна народу і хай це не знаю, буде. Я не знаю, наскільки це не навмисно зроблено. От тут таке питання, дуже серйозне питання. А якщо ми. Якщо ми там з цим московським Скритка, патріархатом. Скрипка шанувальник зговорів, чи якийсь прибічний шов. Якщо ми, ми з цим патріархатом, ну так, ну, ну, слава Богу, пізно, але розбираємось зараз з цим московським патріархатом, а ось цими штуками, що подається на радіо і що там крутиться, і з яким наміром там крутиться цей шлак. Чи просто так. Ну, Наприклад, коли я був коли я був, ця як передача, передачка «Голос країни», так. От, Голос країни. І я я боровся, щоб в моїй команді, тільки була Україна, україномовна, чи там ну франкомовна англомовна, а вони ще пісня. І а, ну а в мене ще паралельно якісь там ну поїздки, тому подібна. Тільки я кудись поїхав, приїждж... я приїжджаю, Вже мені запакували там російські ці пісні. Може, це не навмисність, це От, просто і... дурість. Ну ні, вони ж не мислять, ні, так. Ні, ні. яка дурість, і ну, і таке йде: ну у нас же доля, нам треба за долю там і так, ну, да, люди ж От, але... цей мейнстрім. Але, але я кажу, давайте подивимось на долі подивимось на долі як тільки українська пісня доля піскаку як як тільки російська пісня доля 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 падає mm -hmm. ну це це змова це змова е, досвіду я ну я пам'ятаю ну я е, я дитинка я приїхав з росії взагалі в, е, в україну і ну якби російськомовний київ і тому подібне. але ну вас же можна називати напівросіянином напівукраїнцем так по е, суті ну Ну, таке риторичне питання. Mm -hmm. Це ну, би, десь там. віце брякнули самі на півусі ну. Е Ну якби можна так розглядати, а може й ні. Ну тобто я генетичний аналіз робив. Там я там я а. розібрався в цьому. От ну не важливо і коротше, російськомовний Київ, я з Росії приїхав, і тому подібне. Але є село, є Україна, там пісні, українські пісні, батьки з піснями, там, і тому подібна. От і такі експерименти почалися з українськими піснями. І коли ми перші концерти почали грати, коли ми перший н рол українську українську мову заспівали, ну це просто ну це вибух був. Це, це Чорнобильський вибух був. Да. Ну, це практично. Ну просто ми дивимося, що ну люди так реагують, коли ми танці заспівали в 88 чи 7-му році. Ніхто досі не переплюнув. Там ну просто ну як, як ну, реакція була б неймовірна. А потім, значить, ми в Росії, наш ну, основний наш все одно за кордоном, був основний бізнес, і основна наша там якби діяльність. І МТВ, там російська МТВ. От і вони кажуть: ну там ми підписали з російським лейблом контракт, коли ми з Франції повернулися, і я просто в принципі цю історію я знав, як воно буде, так воно і сталося. Якщо ми приїхали просто в Україну, оце пришестя ВВ і скрипки ніколи б не сталося. Просто не ставили музику, не ставили музику. А ми підписали з московським лейблом. І вони в пакеті з усіма Кіркоровими, з, з усіма шлаком російським, спускалися ВВ сюди, і в, і вони, як зайчики, стали в ефір ВВ. От і поки ми були в контракті з росіянами, ми тут ну, раз. Так вже раз... було раніше, зараз буде якось по-іншому. А зараз нас не ставлять. от і все. А зараз вас не ставлять. Да. В смислі. Ви да. прям пропонуєте вас не ставлять? От та пісня лови не ставлять, яку ну... зустрімо безпосередньо, де він в вокальну партію. Ну, тобто, в смислі зараз скрипку не ставлять? Як це? Ну, подивіться цифри. Подивіться цифри, нові пісні виходять і які там цифри. Я хотіла повернутися до питання, Олег. Зараз ми про це поговоримо. Коли ви сказали ми по суті зруйнували Радянський Союз, і тут я згодна, я абсолютно згодна. Чому не вистачило цього запалу і цієї потужності зруйнувати і Радянський Союз тут і взагалі знести його настільки? Чи просто тому, що одне ВВ там ще кілька груп, вони й не могли цього зробити? Але чому ви не знесли його взагалі, щоб не було цієї війни? Якщо ви тоді вже почали руйнувати радянський Союз, в Росії ж виходить, ви його не зруйнували остаточно. Ну, я, ще на вас надто велику відповідальність покладаю. Ясно. Але а, ну, тут же є відповідальність суспільна. Тобто mm -hmm. я один не можу вирішувати за все українське суспільство. І е, ну там же от ці теорії Антихриста в Росії вони дуже популярні до сих, до сих пір. І в принципі, от по, по цій стратегії анти, Антихриста, е, він же е, шукає в людях ну, вади, із які цепляє. А вада вона дуже дуже проста, і він, це, українці це не виключення, а він, він просто працює з місцевим жлобством. З місцевим жлобством. І поки українців є, є жлобство, тупість, ідіотизм, і це великий великий союзник от цих чорних сил. І все. І треба, треба з власним, якби ну, там, працювати з власною цією штукою. І ми повертаємося до початку нашої розмови, це культура. Ну, зараз тобто, відчуття культура, такі, що робота йде в правильному руслі, і вона більш потужніша, ніж, скажімо, там, 30 років, 20 років тому, 10-5, ніж в 2014 році. Зараз робота. З собою, самим собою кожного стосовно культури, вона потужніша, чи це тільки уявне, чи ні? Якщо кажете, треба працювати. Це з собою. філософські штуки. Ми якби йдемо по колу сансари, але ми, в принципі, ну, теж, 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 самі, теж самі випробування, може, на іншому рівні проходимо. Всі ці питання, вони, вони знову ж ті ж самі. Ну, тобто, ті самі? тобто, зараз. Те, що ми називаємо Тіроборона Барселони, вони чухнули туди, і вони там з прапорами махали, uh -huh. махали. От зараз, ну там. Я думаю, з весною вони всі повернуться там, чи, чи клітку. Літку. Ну якщо перемоги от. не буде, не повернуться. Я думаю, ні, ні ну буде перемога, бо ну, з'явиться ага. світло, тепло і знову і ротації, ротації шоу-бізнесу, і це все повернеться, тероборона, це вся. От. І, і я ж просто пройшов кілька революцій. Я бачив, я бачив революцію роблять одні люди, а потім а, потім, інші. а потім на себе наліпки наклеюють революціонери. А себе ні, теж, теж я от думала, я коли кілька це відгуків не, на. Цю закон... тему побачила ну, і думаю, мені так скрипка здавався, що він такий, ну як такий буде, він на це дивиться. Ні, він взяв, висловився з приводу тих батальйонів Монако Барселона. Тобто, це чіпляє, з якого точки зору? Чи просто це викликає такий сміх, і що блін, ми знову це проходимо? Це, це меседж, наприклад, е ну я не знаю, ну, треба, треба пробувати. Це меседж, коли я там е відмовився від звання заслуженого артиста. Цей меседж взагалі не був прочитаний, просто взагалі не був прочитаний? — Ну якийсь ну а чого клас типу відмовився дві да? тисячі гривень? Класно. А чого він відмовився? Да? От ну тобто, меседж не прочитався. І може і зараз не прочитається, а може ну, хтось і прочитає, може хтось і почує. Ну, Все ж таки, це ж ну, процес накоп... накопичування. Тому що люди дивляться луп-луп-телевізор, там, чи YouTube, луп-луп, YouTube, от, дивляться і, і вірять. от. І якби картинки змінюються, змінюються там тексти, може бути, навіть мова може змінитися, а суть не змінюється, що нема поваги, нема любові, там, нема смаку, нема культури в цьому. Але, ну, напевно. Потрошку, потрошку. Але якщо ми зараз цей момент згадали, чому скрипка відмовився від звання, варто нагадати, чому скрипка відмовився від звання. Раз тоді меседж не був прочитати, е, варто тоді про це нагадувати. У, у нас це крок. У нас був великий шанс в Україні. Ну тобто, ми кожного разу ці е, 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 маємо шанси, які ми ну, частково не не використовуємо, а частково ми все одно робимо там певний шлях. Ну, от ну але із за ідієтізма, ну там природнього, неприроднього, ми. Не можемо рухатися там сильно вперед. От і значить, була незалежність, була там мрія. Ну я це пропустив, в мене не було просто в Україні. Потім я приїжджаю, і от це там перша перша революція. І ми ну, приходить український е е президент, він, він дійсно естет, це людина, ну людина культурна, там розбирається, і тому, і тому, і тому потім, і тому подібне. Але. Ну, його привели люди, певні люди, в тому числі рокери, до влади. А потім, а потім, коли ну, прийшла інаугурація, вже на його вже не ті люди були, які його привели до влади, і вже не ті люди, які... Які це мисли, які мають якесь бачення. Тобто прийшли люди зовсім зовсім іншим баченням. Мені зрозуміло стало, що що це ну що це відбувається? І я поїхав відразу. Поїхав, і потім, оці медальки, мі оці всі заслужені артисти. Я ще наївно через півроку думав. До там ну до суспільства, може не до Ющенка, до Суспя може до Ющенка а, до докричатися. Що що ви робите? Ну у нас же були там такі певні ці хіпі ідеї. Побудувати тут парадайс український. А що ви робите? Ви пускаєте цю мерзоту знову там? От і мерзота ця залізла з ногами в чан. Ці всі поросята до чану там добралися. От і, і почали чавкати, бризгати і заляпали цим, Ну знову там все. Потім це прийшов. Прийшов Янукович. от прийшов Порошенка. Там ця революція. Я вже коли оця революція була в мене, були інші бачення я я розумів що до Чану прийдуть інші люди але але в мене було бачення що буде кров тобто я ну реально Ого. бачу, да в мене були такі візії що буде кров я там навіть щось нам намагався намагався е сказати з зі сцени щось там обережно що буде кров і потім мене там канали почали розкручувати, що я за там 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 це все, ну воно там. І Рашенки в цьому допомогли, і розкрутили. там, мене з крайнюю мрії, там, а я ще там марш нової армії, потім за. Ви переджав скрипка події. Ви переджав дозрівання українського суспільства, я б так сказала. Можемо так сказати. Ну, Взагалі, ну якби. Ну, людська, ну, людська маса, вона інертна. Там, ну, ну, так. Люди інертні. Люди так. інертні. Але, але ну, хтось сказав, що там потрібно харизматичного населення, там 15%, і тоді, ну, тоді там, це спрацює, спрацює на, на загальнонаціональному рівні. Але ці 15% вони мусять бути почутими. Звичайно. Так, отак от і. Їм має довіряти все одно ця інертна Маса має, і готова занимити. А я от, ну, наприклад, я вже цей творчий е... творче військо французьке я вже не знаю сучасно, але я знаю, як там працює журналістика. Я з ними постійно, постійно співпрацюю з журналістами. Вони журналіст. Е... Ну, це крутіше, ніж Євробачення. них журналіст це, це така повага і такий авторитет. Якщо журналіст сказав це так, і йому дуже сильно вірять. Але якщо він десь набрехав, десь взяв бабки і тому подібне, вони його просто, просто розкатають і все. Mm -hmm. От у них, них оці е, авторитети, авторитет, і, і якщо там у них якийсь артист за якусь предвибірку взяв якесь бабло. Ну, йому просто все життя будуть згадувати. Oh. Все життя. А у нас деякі артисти беруть бабло, а потім стають національними героями. От, тобто і... артисти, політика там не сумісні поняття? Ну там тяжко. Там, ну там люди, якби і там ця критична, якби журналістика, вона дуже-дуже там, така. Є і негативи в цьому, але є і позитиви. Там, ну, якби... І оцей якби. Е, хоча Макрон там теж витворяє таке, що так, Макрон там теж да, витворяє. Да, хоча да, французи так, реально прості, вони прям дуже за Україну. Тут от прям да. абсолютно я згодна з вами. Олег, а якщо ми говоримо про те, що от ми зараз багато речей таких проговорюємо, і ніби скрипка говорить все, що було до повномасштабного вторгнення. Ну, от, ніби зараз не відбулася війна, і все не помінялося, чи тому, що немає відчуття, що все помінялося, бо воно виникало вже в попередній революції. Ну, зараз ну, для ви якісь речі констатуєте. Для мене, зараз в суспільстві от, ну, відбуваються такі процеси. Ну, раніше ти щось говориш, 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 це не сприймається, а потім ти думаєш, мабуть, ти божевільний. <рес> так, таке буває. Так. От, і сталася війна, і я думаю, ну, мабуть, я все ж таки не божевільний. От, а, все ж таки, ага. да. І кров є да, і кров є, і ну, ну, тобто всі, позиції, всі позиції, вони там просто для мене нічого нового не сталося. Просто ну нічого нового от, взагалі нічого нового не сталося. Це просто проявилося те, що воно було. Тим паче. Ну, я ну, Росію дуже добре знаю. Я там і їздив і ну, як якщо і ви родичі... так активно виступали до 12-го року, і реально всі заробітки ваші були до 12-го року і сформували вас як зірку звідти, як це нічого нового не сталося? Вони ж проявили себе геть по-іншому, проявили як тупі покидьки, які напали на Україну. Хіба ви це завжди про це знали? Так. І, попри те, все одно заробляли не гроші, чого ж ви тоді не зникнували ними, ми сказали все, я зрозумів вашу поганську сутність, не буду вас тут гроші заробляти. А я не буду брати ваші да. ці брудні кошти. Якщо тоді ще розуміння було життя, історія і взагалі психологія набагато складніше. По-перше, по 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 ну, зараз, може, там таку, таку я штуку скажу. Ну, хоча ми створили Московію. Ну поясніть ми, ну, ми її заснували. Ну ну заснували українські, Україю, українські, да, українські да, князі да. заснували. Почитайте історію. Українські, українські князі, князі заснували, заснували Московію. Да. Московія це наша частина, це наша частина. Хоча вона не була русі частиною Русі, але Московію ми заснували. Це це були Це, беззаперечний це були це були наші якісь там е, залізькі території, потім які ми втратили, і які які стали ордою, і ордою лишилися. От і ми створили потім. А вся російська культура, вона ну там на може на 70-80% створена українцями. Російська мова створена українцями, пісемні створена українцями, московські патріархат створений українцями і тому подібне. От і тому, тому це є певна частина, ну наша. І коли ми боремось з московитами, і дорогі друзі, коли ви, а, ви от ну щось там кажете Путін там і ще щось. Це ви частково звертаєтесь до себе. до себе і поки ми оцю частину русні в собі не подолаємо, оце воно буде нам вертатися. Ну тут така. На простих речах. я прочитала різдвяне побажання від Олега Скрипки. Тоді на простих речах, як це має працювати? Коли Олег Скрипка закликає не мріяти про негативне напередодні різдва, наприклад, що путінський режим нарешті був знищений, а налаштовуватись лише на позитивні цілі. Як це має працювати? Як це казати не на Путіна, що він там щось і клятий ворог? Як тоді казати? Як тоді казати? Ну, як не казати, зрозуміло? Є ж там даоска, Щоб не даоска мудрість чи конфуціанська, з чим, чим борешся, тим і стаєш? От я знаю про неї, а як в житті? Як же зараз тим людям, на які летять бомби, які втрачають рідних? Як же їм? Можливо, теж для цього потрібний певний проміжок часу. Світло. Людина ж шністра... не Світло це не, не протилежність темряви, темряві. а просто темрява це відсутність світла. От і все. От, і, знову ж таки, оця русня це відсутність культури. І насправді всі кажуть: от вони такі а, ну, там, кровожери, людожери і тому подібне. Але те, що вони зараз роблять, те, що вони зараз роблять, Нічого нового вони не роблять. Вони все не роблять нового. все робилося в середньовіччі, все так. до сих пір робиться там, десь в Африці і тому подібне. Вони просто відстають в розвитку. Вони просто відстають. Все, що вони робили з нами. Я вибачаю, з нами робили поляки колись, з нами робили і, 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 і ті ж самі угорці. Всі вони, блін і румуни з нами робили. Чехи з нами це робили, і німці з нами це робили. Але але вони. Робили вони змінилися, і дехто із них, дехто з них навіть вибачився. Вибачився. От. І, тому, і тому їх шлях, їх шлях змінитися і вибачитися. Якщо вони не зміняться і не вибачаться, вони будуть ну, в цьому колі Сансари знаходитися. І тому нам, нам треба в собі це змінити, в собі це вибачити. собі… В якими тоді фразами. Ну, то я вже такими... — Я ну може для широкої публіки. А ми не для а ми... широкої публіки. Дех... публіки. Олі да. ми не для широкої публіки. Коли мені кажуть, чому у вас так мало підписників, так я і не хочу для широкої публіки. Я хочу, щоб знали ті люди. Я не хочу просто Олега Скрипку питати про те, що він їсть там на сніданок, чи як він почувається, чи як він зібрав вже мільйон доларів для зсу, як він собі поставив план. Ми про це теж поговоримо. Але деякі речі є, які треба проговорювати. І хай та частина людей дізнається. На конкретних речах, якими тоді словами нам звертатися в Всесвіт і про що бажати, щоб не плекати в собі, як зараз сказав Скрипка Русню, і щоб не обертатися на те, чим є вони. Ну, Тобто, якщо не розвалу путінського режиму бажати, а як? Просто мріяти про те, ну от як, які побажання собі робити? Ну, мені? Да. Ні, тому… У кожному Ні, от, е, от твоє питання зараз воно розмиває особистість. Ну, ну, збери то, до кого? Це до уряду, до, до всіх українців, Нет, до якщо, Зеленського, до Арестовського. Якщо відштовхуюся виключно від конкретного посту скрипки, якщо він каже не бажайте знищення путінського режиму, налаштовуйтеся на позитивні цілі. цілі позитивна ціль, на відміну від знищення путінського режиму, це тоді яка? Не налаштовуйтесь на знищення ворога. Налаштовуйтесь, ну, що треба, на тому статус. Ну, оця, оця цитатка, ця цитатка, це ж вона кудись ну, вверх піднімається. Да? Да. Тобто є якась. Ну, треба, треба розуміти, що є суть, а є інтерпретації. Тому є ми, і ми хотим, щоб скрипка зараз сам ми живемо, свої слова. Ми живемо в інтерпретаціях завжди. І, е, тобто треба діяти. І е, діти на своє. Все, що якщо наша перемога, наша перемога вона, вона йде через знищення путінського режиму, так. в тому числі треба знищити путінський режим. Але угу. наша ціль не знищення путінського режиму, а наша перемога. І, в принципі, українці так і роблять. Як, як сьогодні дуже прості, дуже прості люди. От ви там ідіоти копаєте свої там траншеї, е, траншеї в Біоградської області, вона нам нахрен всралася ваше. Все. Ну, це, це в принципі наш, нам природньо, нам природне за своє. І ми, в принципі, чому ми переможемо і чому ми всім показуємо приклад, тому що нам важливо своє. Ми, ми тисячу років, ну не тисячу там. 400 років ми за своє боремось, і у нас це за своє забирають. а Ми там намагаємося там, намагаємось це. чогось, мабуть, не вистачало, але зараз нам вистачить. Зараз вистачить зараз, нам допомога і наша ну там повага, увага до нас просто триматися свого і ну свої, свої цілі. І, ну ну наші військові ну, дуже правильно роблять. Дуже правильно. вони дуже видивитися, Дивити, як вони роблять, і робити ну, робити для себе в побуті. От, але ну, ж вони просто нищать ворога. Вони якраз нищать ворога. Ну а тим тим, що ми зараз поставили там генератор за вікно, ці колорі там у нас це все працює. Ну, теж теж ми нищимо ворога, тому що вони просто ну, вони. Там луснуть відно ну, вони вони кидаються мільйони, мільярди доларів. ну, щоб у нас а ми а ми а просто, ми каву зранку все. А ми у нас кава генератор. Ми філософствуємо. У нас там такі якісь філософські у нас там у стрімів. Там вони вони просто хріняють. Як як це може бути? Я Бо думаю, це, не це, хотіла... Це на це. фронт я також. чому Олег причепилася до цієї, цієї побажання на різдво? Тому що я не хотіла інтерпретувати, і я розумію чітко про що казав скрипка. Але я а... хочу пояснити людям, як їм не думати ну, тут, про те, тут, да. що Путін зник, що Путін. Як їм свої робити? Та дбайте про свої ну тут, своє. тут є, По перше. По перше, е, ну різдво. Це світло, світло, ключове. Свято, ну, ключове для ну для західного світу. От і тому, звичайно, в різдво обов'язково треба щось позитивне, позитивне бажати і собі як особистості, собі, конкретно собі. Тому що як в літаку, в літаку вони ж кажуть, спочатку собі киснув маску, потім всім іншим. Класне. Ну ми, ну ми не можемо всьому світу допомагати, коли в тебе штани спадають. Спочатку ти підтягни штани, постав собі калоріфери, а потім роби стріми класної якості. Ну, Ну, тобто, все мусить бути певно там свою послідовність і ієрархію. Бажати треба для себе спочатку, а потім для себе в контексті, в контексті миру і перемоги. Я не можу, не можу ну там, якби бажати. Ну, я можу бажати, щоб наші ЗСУшники е, виграли війну, але я можу. Більше побажати собі, щоб Субі. я максимально їм зміг допомогти. Так воно, так воно працює. І це, і це вже ну, там, психологія, коли там, ти собі це афільмаці називається. Так. Афірмація, мусить бути, це афірмація. афірмація мусить бути позитивна, завжди без частичок ні, там, і тому подібне. Без агресії, тільки позитив, і тільки для себе, конкретно для себе. Навіть, ну, наприклад, бажання на Різдво, наприклад, для всіх. Наприклад, я в 23-му році живу в, в процвітаючій Україні. Я я насолоджуюсь миром, злагодою і перемогою нашої України над злом. Отак, от оце отак от мусить звучати. Водиться Круто. От, і от це так розшифровується. От моя теза, тобто, вона вона не заперечує нашу перемогу і там падіння путінського режиму, але. Як вони там впадуть і що вони там зроблять? Хай вони там самі, самі розбираються. Ми тут своє світло там включаємо, калорифери включаємо і робимо Бо дуже довгий час. Ми жили в парадигмі Україна не Росія. Так не має бути. Україна сама по собі, Росія сама по собі. Зараз ми про це проговорили. Мені панує ще думка знову таки її не треба пояснювати, тому що періодично вона виринає, але мені сподобалося, як ви сформулювали, що ця от війна це війна двох світів багатошарового, європейського, гнучкого і жорсткого старого. Жорсткого, я так зрозуміла, що цей жорсткий старист, не гнучкий, такий він як блін, ну коротше. Взагалі вони не можуть бути не мобільними, не гнучкими. Правильно? Ми зараз гнучкі, мобільні, нові, живі. Треба переоцінювати роль українців взагалі зараз в світобудові. Можливо, ми надто стали таким україноцентричним, що ми такі круті, міняємо всю світобудову. Чи можна так? Це розуміти? для мене теж таке питання, тому що я. Спілкувався з Чеченами, з таджиками і вже не говорячи про росіяни і ізраїльтян. Вони всі там обрана нація, там ми там змінимо світ, і тільки ми там знаємо, як там побудувати там, хороше суспільство. І українці ну безумовно ми маємо таку, таку ідею. Треба спокійно з цим. Дуже дуже спокійно. Ну, от, від, від такого бідного родича. Пустіть нас в європейську в, евро, в європейську родину. І до, до того, що, що ми тут такі самі знаємо, як малювати квіти на, на, цих, на, на своїх мазанках і тому подібне. Та спокійно, спокійно, але от на рахунок гнучкості. Я думаю, наша природня чи набута гнучкість, і нам дозволила нам вижити стільки, ну, стільки поколінь. Ну, якби в таких важких умовах. Ще треба треба ну, знати, що ну, якби от наша сучасна. Ну, гілка нашої цивілізації української. Ми, ми походимо від козацьки, козацької держави Хмельницького, скажімо так. А козацька держава Хмельницького, ну там були козацькі ці. Ну а вона походить від Січі козацької, а козацька Січ це буде таке формування, затиснуте між, між трьома світами: в принципі, західним, східним і, і південним. І оця була сіра, сіра територія, територія волі. Волі по ну по перше, ми були це бо дуже багато людей. Тікали від своїх панів. В і так, так сталося, що воно було всім всім зручно. Всім зручно. Тут тут була просто дешева дешева військова сила. На насправді в ті часи в середньовіччі, було дуже багато воїн і, і і держави потребували хороших воїнів. А ми були хороші воїни і недорогі. Отак mm -hmm. сталося, тому що ми не були. При якомусь королі. При королі вони ну зажиралися і піднімало ціни. А король, король він має своє військо, за яке постійно треба платити. Так це, так. це дорого. Це дорого. І, е, і воїни не завжди. Вони там ну в середньому раз на 50 років. Ну, ти так. 50 років платиш військо, і через 50 років воно працює. Ну, так ти винаймаєш і, і часу воно, від часу. і воно не має, не має ж ну там, ну то якби. Тих фаху. Того. Так, так. А наші постійно були в війні, постійно були в війні, і їх наймали, і це було дешево, а потім вони знову їх відпускали. І тому їх, там, той час, певний, їх особливо ну, воювали там, турки, там, кацапи і, і поляки. Але так ну, одно якось лишався, бо зручно було. Зручно було там назв'яти і у нас, от і ми були дуже гнучкі і войовничі, і оце, оце зараз спрацьовує наша наша гнучкість і войовничність. А, а у заходу в них теж є гнучкість, але вона за рахунок ну капіталізму. Капіталізм він потребує гнучкість, багато векторність. О, ці всі тим теорії там ще давно фразу згадала почуту. А Раптом нам сподобається сподобається воювати, але ж от ви зараз правильні речі говорите. Та ми завжди вміли воювати, і нам, в принципі, це подобалось. А якщо це ще й за гроші, тому що реально ви наймали козаків, щоб вони воювали на різні сторони. Ну, на нам не завжди ну ні, все ж таки, ну не завжди. Нам я потрібно, маю на увазі, по потрібно було повоювати. Ну я маю на увазі. От я зараз і мучаю, не треба забувати, руїна... що перша і друга світова війна вони відбувалися на території України. Ну, От. Так. І світову, ну, Другу світову війну точно українці виграли, тому що там по статистиці я не знаю, треба підняти цифри, але більшість усього в світовій війні, в другій, загинуло саме, саме українців, українці, українці, І саме солдат українців українських. І коли там, наприклад, ну, росіяки розказують, розказую, що там Севастополь – город русської слави. Там я конкретно Там стоїть пам'ятник, на якому загиблі матроси. Всі українці, ну я, я, яка ну зраку руська слава ну там всі всі українці. ну чому, тому що ну ми ж на морі були ну є, який там з Вологди буде ну моряк. Ну от, ніякі. Ми ж ми ж були біля моря завжди, і ми і, і ще їм, і морська держава була. Трохи не про філософське хочу запитати. Ну, по перше, Олег скрипка так активно прям веде інстаграм, показує, як там будинок в Казаровичі, де там росіяни щось посупили, постійно вітає, говорить про щось. Це потреба спілкуватися з людьми, чи це я вже грішним ділом подумала, хтось дитей сказав: тато, давай, я буду вчитися вести соціальні мережі і постійно. Там якісь плани Олегу нарізають. Я помиляюся, сам Олег хоче вести свої соціальні я мережі. Розкрию, роз, розкрию взагалі е, зараз велику таємницю. Значить, е, коли настав карантин, от ми, е, музиканти, е, отримали панічні атаки. Що у нас не буде роботи, у нас ми не знаємо, куди діватися. І ну пам'ятає, пам'ятаєш, що були жарти, що ми ще будемо карантин ще згадувати. Ну реально так і було, да. Реально, були такі жарти там діставати ці маски. І так ностальгійно на них дивитися. От. І, е, значить, е, я став замислюватися, що робити. І, ну і звичайно, цифра, удаленка, там оці всі діва, І, Але е, я вирішив. Е, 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 Вирішив ну, спочатку з своїми панічними атаками, цими страхами попрацювати. І заглибився в, в практики, такі ну, психологічні, я не буду називати духовні, психологічні практики. От Я давно мріяв, але не було часу, час з'явився, і мені це сподобалось, і я порішав питання. І, е, і в, мене, в мене народилася своя практика, яка називається вайб душі. Я став про проводити. Uh, offline. Такі зустрічі, це в принципі поєднання рок-музики і медитації. В принципі, це да та, та давня хіпі ідея поєднання рок-н-ролу і медитації. І а, тоді там якраз в Каліфорнії був ошо дуже популярний, і він на них дуже сильний вплив мав. І я взяв деякі техніки, ошо, поєднав своїми, додав, додав рок музику, і це ну це дуже, дуже дуже хороша робоча штука. А потім виникла ідея в судно Карантин офла офлайн важко зустрічатися. І значить створити свій курс медитації. Я створив свій курс медитації, і для, а для цього потрібен ну, Інстаграм і от, ну, це все діло. Просування. Просування. Да. І як би все це, я, я вивчився, я пройшов курси, от, як, як знімати Сам, вертикально. Ну, а як? А ну, як. От, Значить, я, я пройшов ці курси, в мене там був вчитель, наставниця. Е, от. І, і потім ми запустили цей курс. Він, ну, він почав працювати. Я набрав учнів. І це все було прекрасно. У мене там є ціла там, ну, структура, там все. І е, у нас там вісім тижнів, і на третьому тижні почалася війна. Почалася війна і це все накрилося. От, ну, якби всі там розпорошилися. Потім я створив телеграм-канал Сильні Духом. І там, де почав викладати, продовжувати, ну, і працювати з своїми учнями, і всім просто безкоштовно викладати Добре. там ну, психологічну допомогу. От. І до мене звернулися французи, французькі журналісти, перший канал, французький, і там одна з найпопулярніших передач, яка називається Котідіан Щоденник. І тоді ну я єдиний був франкомовний відома людина в Києві. В Києві на початок війни. І вони мене попросили робити такі короткі стріми. стріми а, з а, тобто і вони ще з України. От і, і це я для них робив. Оце все там ця буча, це я все для них. Ну я їду. Я вже і французькою мовою, ну, і українською я це робив. І оце там, де я поїхав на Бучу, і це я все знімав як журналіст, як найманий журналіст. Я для них це знімав. І е, я назнімався до того, що я став зіркою французького телебачення. І от ми, якраз в Брюсселі, грали концерт, я граю концерт. В центрі Брюсселя ми зіграли концерт. Я спускаюся зі сцени, підходить чудак. Каже, можна з тобою сфотографуватися? Я думаю, класна там вже там популярність. Він сфотографувався, Каже, да, я бачив тебе на телебаченні, класна передача, все. А каже: А хто грав тільки що на сцені Класна група. Я кажу, так я грав. Оце історія крута. Я зрозуміла. Тобто, все одно мав бути стимул знімати. От все-таки я розуміла, що да щось я пропустила. Звідки з'явилася? Це дуже смішна історія. Звідки з'явилася ідея зібрати мільйон доларів на Збройні сили України? Спочатку там в березні ви виступали в Охмадиті. Багато всього гарного робили для цивільних. Потім у цей мільйон для збройних сил України. Ви вже зібрали чи скільки ще лишилося? Ну, доходимо, доходимо до мільйона. це шалена цифра. Я думаю, ви так ну, ні, справа в тому, що ну якби. Добре, е, гуртом батька бити. Це, це не тільки я і мій колектив, наприклад, це там е, це всі ці заходи, в яких я приймав mm -hmm. участь. Це, там, це фестивалі, це мої заходи маленькі, чи, чи це ми спільно з різними фондами. І, тому що ну, ти сам не можеш Звичайно. це, це зібрати. От я просто підсумував, але вона цифра це є. Клас, цифра це є. Там, от, і, ну, от ми зараз і в Іспанії, там в Німеччині зіграли, і там був великий тур, ми от, там з. Та, та від уряду. Від уряду було. Ми теж там дуже багато коштів зібрали, і там дуже-дуже великі тури. Але там, там і Злата Огневич була, і Волбой, там і п'яна бой. Ну, різні різні артисти. Я пісну, якби це, я, я признаюся. Що, але але ну, я думаю, що це непогано. То, що ми гуртом це збираємо, це ще краще. На, ну, от, але сум, сума є. Я ну, думаю, ну от ми класну суму там зібрали. Круто. Я приїхав в Іспанію. І там дуже потужна українська діаспора, вона ж там давня. Їх там дуже багато, і вони там дуже організовані. І от тільки що ну недавно я був, вони, вони мені сказали факт, вони якраз за часи війни вони зібрали мільярд доларів євро. Мільярд євро. Наші українці. Ну їх там багато. Вони разом з урядами, Але з все, ну, разом з, з різними фондами. Вони кажуть, кажуть, ми. Просто, от на початку війни, ми просто вагонами кожного дня відправляли допомогу. Дуже багато от і тому, ну тому українці всі перетворилися в Волонтерів, всі вся Україна, це волонтерська організація. І якщо повертатися, що робити, де, ну і де наше, там, де наш фронт? Ось він тут. Тобто наша практика на, це, якби, ну, скажімо, наші дії випереджають випереджають наші, наші так мрії, скажімо так. Так і є. Можна запитати трошки про дітей? Тому що раніше Олег Скрипка про них багато не говорив. Там у стима я зрозуміла, що він пішов в музику. А інші, як ви зараз всі разом, стільки дітей переживаєте безпосередньо. Ну, Ці всякі блекаути. Вся сім'я вона рухається як єдиний організм, і у всіх однакове сприйняття. Всім, ну, не те, що легко, ясно, що складно, але всім. Задорно і всі з однакової сили це переживають. Як ви як підтримка одне одному? Чи є слабкі ланки? Ну, якби для нас дорослих, ми ж жили там в суспільстві. Така теза у нас це ж радянське було і пострадянське. Головне, щоб не було війни. Це головно, щоб не було війни, і в принципі у нас цей страх війни, він, він був підсвідомий дуже сильний, дуже сильний, і в принципі, ну, з психологічної точки зору, ми цю війну притягнули нашим страхом. А, а з точки зору ритуальної, ритуально те, що у нас на кожному перехресті стояли танки, гармати і військові літаки. Також це ну на, на, на рівні ритуалів. Там це все. Це теж і Україна поки е, поки не познімає оці всі радянські танки, всіх цих солдатів не познімає, і не ми не знімемо це. Батьківщина мати гір працювати. Це... І батьківщину всі зносити? Ні, це... герб хоча герб гірб Цікаво просто. Хоча приклад, але це. Хоча при те. Це дуже важливо. Це насправді. Це mm -hmm. насправді. От Чомусь е, не які е, е, антирелігійні більшовики. Вони вони. Цим дуже активно займалися і в це вірили. А ми по типу релігійні, і ми в це не вірили. Ага. Хоча символи, і... що вони працюють, да. так ще раз питання яке… Який... і про дітей а... далі. А... Тобто ми жили ідею, аби діти... не було війни. От а у нас діти війни просто. Ну, в мене наймолодше, вони на практично вже війну народилася. І старш, старші, ну, них там свідоме життя, все це протягом війни. Угу. Все, тобто, для них знову ж таки війна, ну активна частина почалася. Але ну тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу, що ми там в такій ситуації, що вони ну не бачать тих, тих вибухів, вони тільки на екрані це бачать. А так, от цей весь треш, а, який тут ну, буквально поряд, ну, угу. в Києві тут все одно угу. все одно не бачимо. Ну, світло виключили, включили. Я Але для цього є батько там з генератором, і, да. і, і там, з всякими штуками, з камінами і тому подібне. І в мене в мене просто ну е, я от. Завжди кажу, що в мене якби, немає чуйки, а от е, іноді відбуваються такі штуки. У мене була е, така ідея фікс, що треба буде ну, от, незалежним от, від всіх цих. ну там, Мається на увазі домогосподарства. Домогосподарство, так. Да. Ага. І в мене там ну, вода з свердловини, в мене там генератор, е, ну, і, ну, якби, Ну, тобто… Ну, генератор він багато смокче. Там, Палива просто треба кошти, багато Само багато так. коштів. Це все. Оце, це дуже дорого але світло є. Там ми там генератор. От зараз вже добу немає, немає світла. Там в, я вночі вирубаю. Там якось рубаю там камін, палю там. І я живу в лісі. У мене дуже багато дрів. Дуже багато У мене завжди було багато дрів. І всі кажуть: ну не тобі дрова. Зараз я кожного дня. Ну. Опускаємо температуру, я палю палю камін, там трішки тобто, нагрівається. Постійно, тобто, ну, такий постійно баланс, такий баланс. Такий баланс. Да. Ну і ну і там ще отакі, от такі дивні штуки. В мене теж була така ну манічка. Ну, це екологічні всякі штуки, мати електричний транспорт. У Мене електрична ну, машина, електрична машина, і на початку війни не було у нас бензину, а я на електричній машині. А я в данках. А я в данках виходить. Да, ну, зараз... да. У мене а була електрична я... машина. Я, я ще зожнік. Я зожник. І як сталася війна, я заходжу в магазин. І в магазині там, значить, нема картоплі, нема макаронів, нема хліба, нема молока, нема ковбаси, нема м'яса. Зато є авокадо. Є манго, Іскри, я, я, І там, ну такі порожні полички, я так. Цера. Я авокадо, там манго, всі, і, а я цим я харчуюсь просто. Харчую, і всі там, а як ти, там, ну, мені за кордону, за кордону, як ви там виживаєте, я так фо фоточкова. Манго і авокадо. сорі, ну, ну воно реально було, і воно є. Ой. Так, дюк, іди сюди. іди, іди сюди. Так, Не переривай. І воно, воно реально є, воно ну. Це дуже смішна історія. Ну я не думала. Бачиш, ми сьогодні про такі речі поговорили і про культуру, і про філософію, і про те, як ви виживаєте. Хотіла я згадати ту історію, яку теж ти сам ви ви самі пригадали в медіа, коли ви Дугіна вдарили з ноги. Теж посміялася, як преса подала. Скрипка злетів повітря і вдарив апалагети російського миру. Дугіна це було давно, звичайно. Це було в Москві там під час якогось фестивалю. Скрипка реально пресі розповідав, що він злетів і вдарив з ноги в повітрі Дугіна в обличчя. Ні, справа в тому, що журналіст був присутній там, він був присутній там, а, він був присутній а, там а, і тобі... це його інтерпретація. А потім він мене взяв інтерв'ю. Ну, ще взяв інтерв'ю і ще подарував мені е, а, ну, тоді він це бачив. книжку да. Дугіна. Він мені подарував книжку що Дугі. Це Дугін робив на концерті скріпки. От, і Дугін е, починав е, свою політичну кар'єру з таких публічних штук. Е, тобто. Фу. Е, ну, Гидотний він, коротше, я зрозуміла. Він приходив на концерти, так і заявляв. Е, ну, тобто, виявляється, коли я прочитав. Е, Книгу Дугіна вона була написана, випущена взагалі, надрукована в 93-му році. І е, вона щось чи геополітика, чи основа геополітики, ну, якось так вона називається. В мене вона зникла, до речі, її хтось вкрав чи не, не знаю, кудись ділася. І, і що цікаво, вона написана цікаво. Це вони, він вкрав, в принципі, ідеї з Бжежинського. Угу. Але Бжежинський написав, ну, якби таку свою там футурфутуристичну таку якби історію про те як як буде зруйнована росія Росія. І Дугін взяв і це переробив на Україну все. От. І те, що зараз відбувається з Україною, це було в 93-му році прописано у Дугіна. І це означає, що наші органи просто не читаються. Ну, це все просто було, це просто було написано. Ну, просто все. І він з цією книжкою носився, носився, носився. І от і, мабуть, після мого концерту пішов до Путіна, приніс цю книжку, і йому все ж таки впарив ці всі теорії і воно там потім почало почло це розгортатися але справа в тому справа в тому що дугін це проява підсвідомості ну, того якби московитського ну, спільно, спільного спільно, ну, менталітету. А, а якщо ну, технічно як це відбулося, я скажу, там, ми грали концерти. Це якраз був перелавний момент, тому що а, до того, а, до того а, московити. Вони взагалі дуже позитивно до українців ставилися, і Вони ностальгійно. Вони думали в їх розумінні, що це тимчасова ця історія. А потім, а потім ми все одно всі об'єднаємось, тому що, тому що вони дуже хочуть об'єднатися, і тим паче хахли вони теж дуже хочуть об'єднатися, тому що хахли самі не виживуть без них. от так. Ну вони так думають, думають і думають. От і. І тоді, тоді, ну і зараз тільки відсоток змінюється вулики, велика. Кількість хороших хохлів вона була велком і є невеличка кількість хохлів, де якісь там в Карпатах якісь бендерівці живуть. Їх треба швидко винищити, і все. І вони для цього є органи, для цього є структури. Там завалили завалою там ще щось, отруїло Ющенка. Ну якісь там Бендерівці, ну є, можна впливати. А так, в принципі, хохли хороші. От і ми виступаємо. І вони, в принципі, толерували тол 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 до української пісні, тому що якби. Це було от нутридинства народу, От українська українська мова, вона була велком на, на там, на радіо телебаченні. ми один народ? От це все от в цьому в цьому. А потім з'являється Дугін, і після нього вже от такі були такі поодинокі спочатку. Такі. А а, а то по-русски можна. Ну таке. А я ж там, ми коли э, по русня, ми я навіть конференс російську мову не вів. То ага, ж... ось тільки Україні, only. Ну я так ще я це називав easy ukrainian. Отак, вот я так. Ну, ну це не я не опускався до мови сердючки, але в принципі, ну так easy ukrainian. От ну це так як раннє ВВ. Вот, і це все було там сприймалося. Тут значить значить, е, що то там, хахлы, go home, там, ну, що то такое, вот, в, такому, в такому стилі. Е, я спускаюся зі сцени, і він оце продовжує. там, мя -мя -мя -мя, щось, там, щось Я кажу, шановний, ну, в чому справа там? Він каже, ви тут приїжджаєте, наш хліб їсте, наші бабки, Оце все починається. Така штука, що всі чули. Так-да-да. — Робота на публіку. Да, да Таке політична. Вот. Я кажу, ну, і, і переходить на матюки, що притаманно, ну там їм. Я кажу: давай, ну все ж таки будемо, будемо триматися ну, як у дипломатичного рівня стосунків. і перейдемо на, на мову дипломатії французькою, Французьку. І ми переходимо на французьку мову. Він знає французьку мову, але в нього французька мова, я так розумію, там якийсь там цей інститут Ломоносова чи щось таке. От, а в мене ж а мене ж така вулична mm -hmm. французька мова. І я вже починаю, я перехожу на матюки французькі. Я починаю його там обкладати французькими матюками, і слово слово, а він тут мені, цю словесну перепалку, він мені програє, програє, тому що ну, я якби, я знаю там цю мову, і він ме-ме. І, і поступово, поступово. Переходить наша припалка в підсрачники. І ми, якби я йому надавав підсрачників, і ще там, і ще там ну, якби копніків, і, ну, і, і, і французькою мовою це все виглядало. Ну, так дуже естетично, естетично. виглядало. От, і підходить, Підходять охоронники, підходить ну, головний адміністратор клубу. А ми, ми ж там запрошені в гості, вони йому ще теж валили і викинули його на сніг. От і тоді, тоді ще я кажу, тоді ще була така історія. Тобто, е, ну сказати те, що вони завжди були такі, як зараз. Ні, це все, от в тому числі завдяки дугіну. Можна сказати, що це ще й помста дугіна. От ну, ця вся історія, це ж треба, да, це ж треба. Тобто, тобто вони... він тоді був ніким. А в результаті його ідеї розрослися до якихось глобальних масштабів. Ну не тільки його, ясно та але, але я хочу сказати, що в людині є і хороше, і погане, і з людини можна виховати будь-що. От і, і в принципі, вони виховують з нації. От ну от таке, що сталося, а нам своє робити. А нам своє да. виховувати нам своє виховувати. Це основне. Ми на цьому можемо поставити точку. Я лише дякую за цю розмову.